Тернополі можна безкоштовно вивчати українську мову. Курси для внутрішньопереміщених осіб працюють уже місяць. До групи ще можна долучатися. Заняття відбуваються щонеділі о 16:30 в приміщенні «Просвіти», вулиця Кардинала Йосипа Сліпого, 3. Любов Михайлівна приїхала у Тернопіль у березні цього року. Пригадує російських військових, ворожу техніку, безкінечні постріли і вибухи. У Тернополі, каже, її прийняли добре. Жінка не відчувала дискомфорту, спілкуючись російською. Однак, коли почула про безкоштовні курси української мови, не зволікала і відразу почала відвідувати заняття. Мені подобається спілкуватися українською мовою, ну, недостатньо було язика. Я почула про курси української мови і звернулася іменно тому, що ці курси безкоштовні, так як це має значення для переселенців, і щоб спілкуватися з людьми іменно на битовому рівні. Дуже подобається, як спілкуються маленькі діти, дуже мелодичний язик. Курси української мови – всеукраїнська ініціатива, спільний проект товариства «Просвіта» і громадської організації «Український світ». У нас вже є люди, які проживають тут в Тернополі 20-30 років, які хочуть вивчити українську мову. Є люди з Росії, які переїхали сюди. Ну і я думаю, що зараз небагато людей, але якщо буде більше, то буде 2 і 3 групи, так як є в Києві. Навчає на курсах доцент Тернопільського національного технічного університету Наталія Гавдида. Кожного тижня готує тематичні заняття для того, щоб учасники групи вивчали не лише мову, а й українську культуру та історію. Підхід у нас інтегрований. Тобто вивчення мови в контексті української культури, української історії і українських пісень. Думаю, на наступному занятті ми вже будемо починати вчити колядки, поєднуючи це вивчення з різними вправами на основі текстів цих пісень. Кредо курсів – навчи сусіда розмовляти українською мовою. Організатори вважають дуже важливо зараз масово вивчати рідну мову, адже це один із основних засобів ідентифікації народу, який століттями намагалися знищити. Це і голодомор 30-х років, і репресії. Форми лінгвоциду, мововбивства, які мали за мету знищення українців як етносу. Це те, що вивчення української мови – це те, що ми можемо протиставити цій багаторічній історії нищення українства. І тому кожен з нас повинен робити щось для того, щоб змінити цю ситуацію. Нехай це буде маленька ініціатива, нехай це буде щось невеличке, але разом ми зможемо зробити більше.